Так, ще мітаночки. Мітаночки ўсё ў снайперы, мітаночки Фоксі. Гусев? Не, гэта не гусі, это синхронизация эксперт. Но у мяне былі думкі, мабыць, адпачыць, але щось думаю, трэба пастрыміць. Ну як так? Одні запар. Так, там зараз фігітельні історії ад Ксю йдуть. Спав, не чув мене, я по всій квартирі шукаю, у мене квартира ж невелика, місць, щоб сховатися толком немає. І я його везде, шукаю, його немає, і я вже все, чуть ли не в сльозі, думала, капець коту. Випила з балкона, я вже на балкон вийшла, дивлюсь вниз. Він десь заховався. Ага. Котушки так любять робити. Так, а ви не пам'ятаєте, на якій квоті ми були? Ці на новую почнем. Ага. Господи, помилуй цього кота. Сереж, не пам'ятає? Я кажу, а ви не пам'ятаєте, на якій квоті ми були? Гадки немає. Можна хоч спочатку починати. Ну, спочатку. Так. Так, чатик, коли раптом у кого є гульня і хоче долучитися, будь ласка, а то у нас тільки 3. Ми зараз спати не будемо, давайте з таким котом не працю. Это мою, я тебе не дам, ты таки не їдять. Так, запрошаю. This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract. Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal. You will be a great asset to the company. Great asset to the company. Так, я ж ще літаю. Балон тут хвост. Чого я танцюю, нажимаючи на М? Дивно. І на Ну, хто ви? Настрой Я потанчить тобі. пишу. Замовця хотіла, вона Додатково 8 FPS, коли темно. Ага. Все ще погано з цими FPS, я так розумію. Це через моди. Я нещодавно пішов грати з Ти вже знайомим говорила говорити чи ні? і, коротше, Сережа, ванільну ти гру, і щось там в скажеш? мене нормальні 60-50 кадрів. Буває Сережа, 50 ти дуже скажеш, різкі, але... ти не чуєш? А мене не чути? Чуємо, Так, чуємо. как? А чого Чого я котика чую через Discord? Дискорді? А, А в мене... грі? А, у Гульні ти мене не І чуєш? Сергія я не чую, ні, я вас не чую, ні тебе, ні тебе. Щось А, з нею ви зламалось. мене Ти ж мене чуєте? чуєш, правильно? Так, я чую. Так, Так, все щось у мене. Дисплей, мод, бла-бла-бла. Ліра, бін збився на... Таке... Якого ляду? Так, random mode. Settings. Так. Change Game Beans. Тамака шукайте Play Random Mode. Мені emotes, певно. Та мені Random не так emote. з самою, мені не так з... А ти можеш у Дискорді замітитися? Мені... Да, але ти не мучся, добре? Мені не так з цими штуками, як я хочу вас чуть, блядь. А як це зробити? Вітаю, Колпук. А я... Это... Таночки помогишь. Ну... У меня слухавки на одним вухе. Ну Я вас вообще не чую впритик, типа даже шороха не чую, вони грають без звукогрими. Приємно. А, я поняла. Я тупая дура, кстати, да. Я поняла. Ага, моди сломаю. Я поняла. Все, муться. У мене були наушники на тих вибрані.
В Дискорді то я вас чую, а тут Старайся. не чую. Пан Могильщик, а у тебя ж... ты нема леталки? Що, ми ще Ну, когось там ж чекаємо, почати правильно? Ні, там ти справа, що не чекаємо. Арена радує. Коли хтось хоче вчитися, будь ласка. Я 2 ліхтара замовив. Є тут ракети для Та сенсу. мені 2 руки. Я побіг. Угу. А, ну куди я? Ну, вже нікуди не побіг. Чому? А не ракета. Так, так, ну, так. Подумаю. Все Так, ж таки, я... пан Могильщик, як нормальний чоловік вночі спить. Чего? А, Да, у я тебя тут, є я тут. ліхтар. Мгм. Это А там що тільки там? 2 було, так? Так, так. Ну, грошей на початку хватає тут на 2 ліхтара. Ну, я можу Сергію віддати, він мені не сильно треба, я все рівно Да помру. я сам могу Сереже отдать. Ага. Так, тут и колюк. Ну, коли з лівого боку будуть пачуари, я їх не почую. Сереж, мабуть, ліхтарик тобі треба, ні? Та тут це так люди нема. Покуль світла. Будь здорова. Дякую. І я ще раз тудиш. А в мене руки зайняті. Дихнув почати хоч криху вчитися малювати. Ну, добре, добре. Ну, по-доброму, конечно, с планшета там и стирать незручно, это все. Классичный вариант с папера и луком. Посовывал. А як звідси вийти? Да, вось, двери. А, я бачу. Зникла. Треба заховувати, капець. Ай-яй-яй. Фух. Яким судом я вижив? Не, ну это круто, конечно. Это один проход. Ну все равно периодически нужно заходить. А что тупик? А куды? А, не тупик. Так, туалетная папера. Где? Где туалетная папера? А як туди? Що? Там какие бутылки есть? Ё-моё, сколько вы пробований, вы серьезно? Ого, тут лута. Курва, и ободь двуручные. Кто ее побач? Я! А де ти? Пройди далей, тут такая Лутецкие. А где ты? Я біля входу. А. Так, ну, по трубах. Ладно, я витягну каля ось у трупи. Ага. Зараз я по туалетную паперу.
хвилин 5. Ты ё-моё, где? Ок. Ось папера. Жирный почварный. Что есть? Че такий баг? По сканеру нічого нема. Ага, фаєр-екзит. Ну що, заправду ти фаєр-екзит чи ні? Я певно весь день щоб йшов. Ну, коли що F. Є? Ні. Оксия, ты без планшета малюешь, чтобы к мышкой? Мышкой это же гамон. Ё-моё, еще трептохи. Отчините, будь ласка, я пароль не ведаю, ну, усілякі. 2 руки. Я вам паперу дам. Дякую. Так, і там каля головного гостя мусить бути ще... То не докладно. Ай, я полетел! Я полетел! Полетел! Куди? Я зробив. Куди я лечу? Планшетом там файненько, файненько. Ага. Що ви тут? Геть! Божухне, я не удюг, я не хочу за все будуть ворожі. А ну, скотч отсюль, но так, у мене длительної історії нема. Тому я просто буду розмовляти, як ви від мене відчепилися. Що? А? Де А? Так, вінчик. Ё-моё. Ксю, это ты там побач? Ксю? Jeszcze 2 луту. Так, а мост зруйнувався. Угу. Ладно. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, тарам-пам-пам. Такси? Подвезите меня? Не? Я чуть не зачепилась из голову. Это птаха. Там еще 2 луту. Коли что, коля головного гостя. Чого? Я зрозумів, як завсюди. Так, а що я пушити не можу? Там знак його. Ось можна это. А я туди боюсь виходити, в мене там монстрик капітал. Бачив його? Так я не ситий просто. Я що можу? Ой. Це що ти робиш? Ось така штука є. Все, заплатіть за електрику. Вийдіть, будь ласка, вийдіть. Всі повиходили, быстро. Де Сережа? А ну, вставай, я тебе бачу. Вийди, сука, вийди. Давай. Це ні. А я пульт Аня. Ну, у мене Це накладається. купила. Ще рожу тобі вітанушки від Фоксі. Привіт, Фоксі. Сережа, відкрий нам двері. Сереж, Так, ладно, я за 2 лутами. Нічого не бачу. Ксю, тобі так само вітанки. Так. Я не чую. Так, геть. Ви не разом. Не. Ви поособку. Вітанушки, Спанч Боб.
Нагадаю, у тебе є Little Company? Так, геть, кажу. Фу, я ж зараз знак візьму. Ой, Графіл, Вітаночки, го з нами. Хочеш? Ні? А? Рад бачити. Фу, бляха. Я вам зараз відчиню. Вийди, Ого. сука, вийди. А що на мені моби лаються голосом Ксю? Не, меня тут так нема. А чому пиво такое тяжкое? О, 5 хвилин, добре. Сережа, ти щось? Буль. Мені не так з цими штуками, як я хочу вас чуть, блядь. Хочу вас чуть. Танки. Я піду приберу какашки. А про 5 хвилин долучится и Графил. О, ура! Так, ну шо, у нас на 500 луту уже. Норм-то. Так, и Графил у меня у дискордику ее. Да. Ми зараз у моєму дискордику сидим. А я не зам'ючений. Я дублювався увесь час, а що ви мені не сказали? Що це за кошмар? Так Ой, накакав сильно. Цей гандончик накакав, ще й перевернув унітаз і зарив це всі какашки. Унітаз? Ну, Ніхрена. не унітаз, а свій туалет перевернув, щоб закрити какашки і цей. Ну так, хорошо, добро. Так, ну почекаємо Графіла, напевно. Зараз треба розібратися. Я теж не 45 розумію, хвилин як чи цей кот 35? може бути таким вонючим. А, Ксю, а ти не стримиш? Ну, немає сенсу на годину-дві підрубати, я думаю. Так, Ксю, а у тебе шье Графилу дискордику? У меня чомусь нема. Да. Можешь ему надослать запрошение на сервер? Ще секунду. Мгм. Ой, божечки. Не то. А. Боже, ну що, усі бінди позбивались, якого ляду? Так, то мені мос. А які за третю особу відказує? Неужели в конфігі треба прописувати?
Вау. Придется гуглить. Ни холеры назва у этой мотки. Так. Person mod. Він так Навіть і звуку зове. немає цієї мотки. Я тупо. Графіл каналу саме не бачить, там де ми сидимо. Зараз. Він є на сервері, я так розумію. Як зупинитись? Я зупинитись не можу. Сі затісні і посередині. Так, подається бачу. Так. Що? Ну все, Видав тепер ролик? буду бігати. Ні, все-таки третя особа не збилася. Ну ладно. Сі, stop current emote. Сі затискаєш. А я щось не можу твою емотку підхопити, мені щось інше чіпляє. З вельми цікавої назви. У тебе в лівому верхнім куту як зоветься? Да-да-да, я бачу. Також зоветься? Так само? Да-да. Оу. Finest Music. Ну, хоть. О боже. Ігрофіл, я видав роль на своєму дискордику, там около каналів, в якій ми сидимо, обновлений код. Там криху подредактовані конфіги, додати мені ще один мод. Ну, на інтер'єри. А я проїхати не можу. Так що, ти справді не можеш спинити Росію? Зараз я пробую щось інше зав'язати. О, нормально. Зупинили. Новинок хищник. Я вже думав, що я так буду до кінця бігати. Спинис Music. Это улучшайте сюда эмотки, ви натисните. А если я вас сейчас случайно убью, вы ж не помрете, да? Но в космосе не забьешь. А что на М? Что это такое? Так, чекай. Та йо! Не, вообще не то. О, бо... Флешка. Ну там же кидают. Вот и век. Hello. Вор. У нас же шпуль 10 ее. Ой, графил танчики. Да. Танки. Такой чатику этого канала обновленный код. Пытаешься его пробить? Вот. Запускаем. Ой, включите светло.
Ой. А, включить світло. Все, що там дисертацію пише. Ну, Да. музичка подобається. Так, мені ще одне слоти. Прийдеться нову комнату. А, ти про архів. Ну я дремонтував як мог. Я тільки не зрозумів, у тебе 4 куфри було чи що? И я не упевнений, что я слушно усталевал стол. Куфера, скриньки. А, ну тоді більш-менш відремонтував. Ну, в этой тролле, конечно, учинили. Мгм. Рейд все зламав. Хто? А, тролі зайшли, пішли, почалась подія, і тролі пішли через хату Едвіта. Коли п'ятшей був. Ну, мабуть, роут покопаємо. А у тебе, до речі, як там забив третього боса? Ні? Ні. Тільки доплив. Він на іншому материку. Ну, я не прийшли з того боку, видно. Тобто просто я стояв коля печей, почалася подія, я почав вибігати з вёски, я гляжу, я вже йду через твою хату. Хотів їх тягнути, і у виніку тягнув коштом свого життя, тому що я намагався одного троля, який упарто просто трущив твою хату, витягнути оттулі. Ігнорував те, що мене б'ють, для у виніку не допомог. Ну, Едміт графіл власно гуляє. А, так. Я бачу, ти запустив гульню. Давай запрошу. Так, інвайт. Надослав. Ага, дякую. Секунду. Перерва. Зараз графіл виходить. Так, так. Там шкілкерний. Боже, ну що ти там за гігантські тексти пишеш? Блін. А, ой, точніше. Що ти там за поеми пишеш? Привіт.
Где там этой покуты? Так, а Максим сидить на моєму столі, рівняю його під свою спину, а мені потім непривично. Ой, блядь. Мокерный мы уже. Это уже просто звичайная фраза любого белорусского стримера. Или так, 80% огульний лексик, тому не тяжко розуміти. Ну, то, що написано, може бути складано. Сорі, щось зламалося. Що зламалося? Гра. Вилетіло чи що? Я сьогодні весь день дивилась відчайдушних домогосподарок. Типу, секунду. Мгм. Бік, бак, Сережа, бум. ти не зміг це слухати, ти вмер? Ну, то, типу того. Вставай. Що там про тому господарок? Розкажи щось. А я, У чесно мене кажучи, нічого нового. хоч і дивилась, ну, типу, я просто на фоні включала, я нічого не дивилась насправді. Я просто слухала. Нормально, що нормально. щось. Every day I'm shuffling. Якась там жінка вмерла, інші її подружки почали розслідувати, що вона здохла, ой, померла. І все. Ну там є одна жіночка, дуже хорошенька, мені вона прям понравилась. Я пропустил. Every day I'm shuffling. Давай я через запрошення ж не дошлю, ё-моё. Сам можу. Тут ну. полагодили Не цю бої по штуку. голові, там і так Що пусто. сам можу приєднатися. Думаю, ты запрошення чекаешь. Це звук. О, есть. Ага. Бонь? Все, мітінг Дякую, що доходит. почекали, Тебе сорі. були поступав. Тримку. З посвященням в ряди коду шукачів. Така. Така. Так, полетели, куда мы полетим? Ладно, Шуранс. Ты, Таман звук уже. Это снова какой-то Penis Music? Мені подобається, що з ним можна ходити. Но с большей часткой моточек на сам речь можно ходить. Тут. Лектор на нее. Просто я бы не задавал. Це штуки. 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 Ага. А что я на ней чекаю? А? О, Є. и танки. Відше за. У всех залутал. Нет, одна на мне. Один на тобі, один на мене. А? Є. Боже, скільки в тебе? Голоси. Но зато я ни в коле не в самоте. Ну плюс-мінус так, я себе заспокоюю, коли чую голоси в голові. Я тепер не впевнений, що ви говорите, що вони. Обычно вот не бот,
там. Дякую за фоллоу, стараюсь запрошаю, танчики. Я это всех понимаю. Угу. О! Нарешті! Божух на інтер'єри пайшли. Виправлено. Сюди, ну, інші інтер'єри. Сосиска! Гляди. Де жужлик? Жужик. Їм анімацію трошки змінили. Апдейт цього моду, походу, зі штуками був. Анімацію? Ага, їх тепер краще видно. Коли вони А, тобі. Можу. Жужлик у этих. Хочеш, я їх вбив? Ні, я не злий. Вони з тобою розмовляють. Окей. Він є на сервері, я так розумію. Божух на это. Жужик это казав. А я уже Ксю шукаю. Монстри. Ага. Божух, як я хотів гэты данж. Прикольний. Ну просто ранее гэтыя моды былі усталяваны, але щось з конфігами там прийшлося 35. робити. Не знаю, що це. Лепій FPS. Так, ну тут как хтось уже бігав. Хочеш, я їх вбив? Піпер. Ліпше це був. Піпер, це штука. А чому квор? Йоме. Ну да. Ну що обшукано. Я, ну, типа, я просто на фоні включав, я нічого не роблю. Так, туди. Сюди знову. Ну з этого боку я все ж таки ніде обшукав. Неякі істоти вже виповзли. Від звуку немає цієї мотки. Вентиляція чинена. Так, ну это безпечные почвари. Ой, є ще хтось виповз. Ой, це вже неприємно. Так, я по колу пройшов. Уже ніякі почвари бігають. Ой, не! Ой, капец! Где? Все. Все, это поховальная. Там є вихід, там є ексіт. Отут. Ага. Я нічого не залутав. Капець. Ні, чекай, я ж сосиску знайшов. Все, на сам на базу сосиску і цю штуку. Так, ну я на головному виїзді. Я сьогодні весь день дивилась відчайдушних домогосподарок. Що? Я нічого не сказала. Это жужик. Талета кормная заплечная. Я не могу. Станочек. Вечер. Пали на лето. Так, наши хлопцы цікаво. Не, ну квоту мы уже зачинили на минулой планете. Я взял все, что было. Пойдем до кораблю. Поглядим, где хлопцы. И на что я не зайшла. Ну и ж рухаїк-то не протягнув, мені і так пиво. Я досі не розумію, як цей кот може бути таким вонючим. Но... От ти чому такі вонючі? Так это і Ксю і не каже, это не Ксю каже, это ось, гэта жужик каже, які до мяне причепився. Ой, яка зараз.
Саме прикольне, що я цієї музики не чую. Це тільки ви її чуєте. О боже. А ми чуємо. О, що це за- Іди сюди. І ще одна штука. І ще багато штук. А вони прикольні. Привіт. Я хочу тебе спіймати. Сука! Уйди в жопу! Раулівська. У мене з'явився маленький Патрик. Перевірте, ідіть перевірте. Вони попереджають, коли вороги. А, всі живі. Все добре. Як попереджають? Як звідси Ну, злізти? типу, кричать. Привіт, Фоксі. Ну, ось гету, яка пішить по чвару, треба тримати у руках і Що рахується за затисати ворога? КЛКМ, каб я заспокоїлася. А ви ще як її забіть? Ось гету Чого я питання. такой чуечки в Дискорді? Я нічого не сказала. І усі відпочивають. Котик, лягай. Всі дубками. Сережа, тобі теж можна К'юнь. дубку зробити. У мене з ваших дупок лагає. Ну Котик, як лягай. же ж, Не підтримую. як же ж без буб, ти що? Це погано. Ой. Ось так. Холодно. Сосиска? Що? Так, так. Головне скаркнули. Серделька. Сіськи. У нас там КО. Я на этих. А где пульт? Десь тут? А, вот, нашел. А, на фол. Мгм. Мы сідаємо? Напевно. Мені подобається, що не можна ходити. М, Та Макарена, Тоді може, ігри. ми Макарену А. станцюємо. І зараз я долучуся. А, де? Так, аж не сховалося. О, єсть. Пташки говорять. Тар'йо. Витафо. А хто куди побіг? Мабуть, я не перемотаю знаю. ні керунок. Ти на фаєр пішов? А, на головний. Так, я тоді на фаєр. Ау. Ага, знову какой-то інтер'єр. Зачинено. Да сходил на фаер. Только здоровье змарновал. Так. Вітанки. А,
А Fire, холера, увесь ключей потребує. Ой, ё-моё, що я нічого не бачу. А. Бляха, в скаках і стан. О! Ага. Треба ж витягнути лут. Тяжкі які. І ще... Ой, ляду-нибудь вручные. Ну, это было? А, ты малюнок у тебе скидала? Піднесу на вихід. Так. О, файненько. Боже. Ну, по когось знайшли вже нового. Я бачу. Не, ну, хоч можна. Подивитися ще. Так, нічого нема. Серйозно, що це? Ні! А! Що за паніка? А, уже отчинили двери. Ну, гэта все можа разыгрываць. Вось у чым справа. Так, з таго боку былі. Але ўсё ж такі сапраўды можа быць не всё. Чтоб уже сдалася от таких походов. Тя-тя-тя-тя. Я нашел, весь лут вытягнули. Ладно. Альбо, що ж таки Ксю намагається налякаць. А, так, чекай, бутылька. Не, гэта Ксю, яна паглядзела на лут. Ксю, ты на лут паглядзела, ты спалілася. Нет, так не бегаю. Но, ну я ж кажу, это Ксю, хлопці, но... Ну так, научилася. Ой, глядите, мимик иде. Ну і графіла ти налякала. І, до речі, доволі добре покопіювала міміка. Я вже десь на середині сумнівався. Я микрофон замотала повністю. Ой, мілячок.
Не, ну поводина мимика довольно хорошо ты робила. Я старалась не бігати. Але ось з лутом ти спалилась, ти на його погляділа. Да, Мімік би не поглядів. Ну заманив він мене, розумієш? Да. Виходь, Ябнувся. я не розумію. Там сидить. Він ябнувся, рятуйтеся. Холодно. Їм холодно. Пускайте. А як я сюди перекинулась? Гадки нема. Жесть, який щит. А чого ти їх не береш? Ну як гэта утекчи? Ха! Значить, не беру. Вітанки. Жухні. А я тебе не лякала, Ай. Ірафіл, де ти там? Чо? Чо? Ну я чув, Ти подумала, що я ти мімік. ж панічник. Там щось казав. Ну я не почув, що менавіта. Мімік? Report to the company building immediately. Да, я ходила за вами, мовчала і просто ходила. Та я не того налякався, там така єбака була. Terminal to route. Маленька плаче, ну воно було это мене не бачило. Але потім воно так страшно перетворилося, побіжало кричачи. Покуль яно маленькое, його береш на руки. Я від тої штуки біг, я нікого не бачив. Я просто біг. Ну що, допереустальовувалися? Як тепер їх вивести? Гэта ж пачвар не спыняе, как поедали. Зато і нас спыняе. Зараз. Нарешті захотів. Не, крыху не так. Ждать. Нехай так будем. Так, ну что, понесли. Так, это зброя. Oh, I don't want to get dropped on my head. Бабу хлопці. Так, буде рухається со знижкой. Комфортно. Handful. Вельми удачливо. Так, сосисочка. Дабл кіл. Пішло. Все. Ой, ще яйка є, нічого собі. Да. А. Да ё-моё. Это что такое? Эй, лихтар? Ла.
Ти йоме. Давай, трипну. О! Сюди. Сережа вбився. А, Ігрофілов вбився. А йоме. Я візьму Так, твоє тільки не тіло, продавай, відведу тільки на не нього. продавай. На А можна корабель. на нього поіграти? Ну а сенс? Ми продавати його згубимо 20% грошей. Ось на корабель притягати. Я хотіла на нього поіграти, може б я виграла щось, він поставив дороже. Так, ну треба чогось підбивати, ліхтаров. Голки будемо використовувати чи ні? Я трогаю сіськи Ігрофіла. А, ну у нас же ж є особний слот під walkie-talkie. А, так, кольки прошки коштують? 25. І Як тебе перевернуть? 6 буде. Жесть. На Єгипт. Єгипт. На Єгипт хочеш? Добре, тоді можна поболі понабивати чогось. Заберите ліхтари. На кого ти працюєш? Так, Я зараз я ще працюю на... прилетять волки і Я это, зрозумів. як там яни зовуться. Божух, ну я набив. А, глюк. Я от забив, що набив. Не слово, а именно що набив. Вуха? А, Ну блядь. я не напружую його, зараз святку їм, а Ой, кліватку голова. стають, тоді чую лепі, чим було. Так, ну що я свій ліхтар склав. Ага. Ладно, ліхтар нехай буде. Ну, гэта трэба цераз палову горада перціся, каб до таго шпіталю. А перад гэтым яшчэ у гэтай шлыханай паліклініцы кірунак атрымаць. Я вельмі хейчу гэтую шлыханую паліклініку. Мо я ўсё ж таки хочу паглядзець, як будзе далей, у паганым выпадку. Ну, калі паляпшэнняў не будзе, тады ўжо пайсці. Ё-мае, яйка. Зараз, пэўна, непагана. А чаму тут калектары ў паветры? Ты так люстроўваецца. Так, ўсё, ціхі час скончаны. На працу. 5 хвилиночок ще. Так дивись. А, подсвечиваешь. Дубку? Буба. Да. Добре, Що став? Так, то бок хочете на Єгипт. Добре. Петлявка. До речі, там з вялізним шанцем повинен бути менавіта адпаведны інтэр'ер. Так, гэта ж Египт. Египт. Я яшчэ якраз у мінулы раз Фоксі вушка не напружваў, а в гэты раз калі лічыўся. О, ми їдемо до Єгипту.
Ну так, мы уже в Египте. Ладно. Кто на зв'язку? Що ніхто волки не взяв. Hazard level B+. Не. А чому не то інтер'єр? Ну ладно, і гэты пойдзе. Нічого нема. О, Комедія. Ага. Едем. Сюжет в этой комедии. Ну так. Но менавіта і егіптаўскі не выпаў інтэр'ер. Я пэўна шанец павялічыў на ключик. О, картина. Сюды. Ось сярожу здалёк чуваць. Так. Лишь. Но мне подобаются подобные интерьеры, весьма такие. А мы Тарженбор так вытекает. ніфіга собі антураж. Ты-ты-ты-ты-ты. Тупик. А, чекай, бачиш, що ляжить? Я теж. А чому я не померла? А не, живая. Я на по типу струны постоять, что? Не, подається, это померла все ж таки. Жива. Вона безсмертна. Не, там ока 3-4 удары. Яна померла. Дивно. Вона регенерує. Не. А, фаер. Ага. Нічого нема. Ніяк не шанцує на лот, зато і на міни шанцує. Повзуючи. А ти по сходах можеш уздиматися, міна, а? Ну що ти там ось шлендаєш? Ага, трагедия. Ты мне дашь пройти? Ой. Что за межу вылетел? Здесь на стоп-стрим не натиснул. Я хочу проехать туда. О! Нічого собі здольності. Так, все. Лямпа дорогая, можно вертаться. Ой.
піднести, ще сходу мусить бути. Є ще один фаєр. Ні, ну до речі, може бути правдою. Ну. Ризикнув, да й не проверял. Я знайомий. Хай. Ай. Там у камина 10 ползає. Ну, доволі глибоко. Навряд стринеш. Так, як тут до корабля достаться? Я тут такой угодиться не злям же все. Лепь я обойду. Кому я чую ракету? То, что замовил. Вот только что вот скинул. Ё-моё, а ё беспечный проход до корабля. Ось гэта я, конечно, ніколи зараз наверну. Кто скидає лут? Конечно, это и лямпа на полову экрана. Кто вигадав? Шлермен. Колдермен. Ну шо? А шо, люркає? Чи то така? Шлермен, у тебя есть леталка? Коли не люркаешь? Просто... Не, я без стамины. Не, я без стамины. Не. Вера. Та тут все так видно нормально. Я скинув лямпу, там і кочервяк десь грукоче. Але зараз вернуся по яє. Так, Може не надо? Та я скидаю все і... Иду. Осторожненько. Там багато ще? Не, я просто лямпу вернусь. Боже, как ППС еще. А, это ксювые. Я думаю, что за гуки уже? А, думаю, боже, хорошо. яка какофонія. Така ми за Це теж для тебе. Что мы маем? 739. Алло, почвара, ми тут, убийте мене. Можно лететь. Дякую, Фоксі, за бічки. А это кровью змывать. Это кровью змывать. Почвара, йдіть сюди. Это кровью змывать. Алло, почвара. Боже, я кожний раз Можеш забуваю. вийти на вулицю. Можеш вийти на вулицю. Яка я на вулиці. На землю можеш вийти. Перед цим став. Чого не приходять? Алло. Я вже згори пробувала. Сергій, Пусти ще там блядь. трошки. Алло. Що? Я щас умру в двері. Не вмирай, не вмирай. Ну, давай.
Що, ви об чим? Хі-хі-хі-хі-хі-хі. О, красота. Яка ж краса, ті лампи, ну так пробити. Люто лагає. Пустила. Ну куда ти впала? Ну куда ти впала опять? Ё-моё. Ага. Так, есть. Ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Да кто я в ухо не напружил? А може отим? Ой, жесть. Так. Ого. А что такое? Чему я рухаться не могу? А, я зрозумел. Так, куди ляцем? А. Так, чекай, Єгипт. Ну, між іншим, зараз на дворі нар. Сні. Хорошо быть муховцом у полі. Свистанула ветром, вось табе гастролі. Быть маленькой хваркой, пэўна бы не блага. Бывай з маргой здаров Париж. Шакай Чикаго. Навогул гістарычна я вельмі лакальны хрен. Эндемік, што не схільны да жыхарства перамен. Але цікава дужа, што там ёсць за паваротам. Усё-ткі адзін раз жывем на гэтым свеце, шо там? А так хацелася б хамут адкінуць і аглоблі. Ляцець у невядомасць смела бы ў палёце соплі. Ці мо замест саплі сказаць бы трэба жураўля, але ў нейкім сэнсе ўжо на гэтым свеце трошачку сапля. Мне б аднойчы раннім ранкам нейкім цудам прачнуцца недзе ў Сахары качавым верблюдам. Ці кітом блакітным, што спявае без галоса. Махануць выходнымі з Грэнландыі да мора роса. Мару і планую, як усю зямлю аб'еду, мякка лёгшы на канапу пасля сытнага абеду. І пакуль мяне чакае цудоў свету асарці, мне бы вылезці з-пад коўдры адзеялка ад пуці. Растаманы хвой, слізь пакідаю за спіной. Хорошо быць слімаком, усё сваё важу з сабой. Ці лепш ператварыцца мне ў чалавека смоўжа. Без нічога голым поўзаць, хорошачна боўжа. Растаманы йоу, усім прывет і ад рыбоў. Всё, што маю, успаміны і даволі шмат сяброў. Завтра жа гатовы ехаць хоть да чукчаў, хоть да чэхаў, руханогі. Па конях рукі ў ногі і паехаў. У прыхожай не магу знайсці красовак. Я навогул целам не прыстасаваны да вандровак. Мне дзім самы не заменяць ваўкавыскія пельмені. Карацей складанавата, я пераношу змяненне. Мне бы рук яшчэ 2 штукі, самых простых не базукі. Мне бы яшчэ пару ног, а дзе тады на іх браць брукі. Мне бы пашпарт старона, каб хапіла точна віза. Мне бы хвост, як у гадзіны. Привет, Сярович. Мне тут кажуць, што я трошачкі пасунуўся кабінай, але я ўсур'ёз гатовы стаць вандроўнаю машынай. Стаць пасатам Б4 на мяжы касіць вандроўны 300 літраў поўны бак. Адсмакчыце аўтамоты раскрасовак. Не знайшоўся такі быць, вазьму сандалі. Фёдор Конюхаў падсуся на вандроўным п'едэстале. Але перш чым навастрыць свае лыжы замяжу, фотасінтэз запушчу і яшчэ трохі паляжу. Растаманы хвой, слізь пакідаю за спіной. Хорошо быць слімаком, усё сваё важу з сабой. Ці лепш ператварыцца мне ў чалавека смоўжа. Без нічога голым поўзаць, хорошачна боўжа. Растаманы йоу, усім прывет і ад рыбоў. Всё, што маю, успаміны і даволі шмат сяброў. Завтра жа гатовы хоть да чэхаў, руханогія. Па конях рукі ў ногі і паехаў. Ничего. Да что такое? Пакідаю за спіной. А Растаманы йоу, усім прывет і ад. Там канал просто блішчыць, мне падалося. Падалося. Что они там бегают один от одного? Зачинено, зачинено. Ну капец. Все позачинено, ну ё-моё. Хорошо быць з мухаўцом у Ой, так, хопіць. Хопіць. Либо не хоць і файне, але даволі гучна.
Як там? Щось зміняється, я не пам'ятаю. Ну, там один от одного бігає. Я вбив міміка. А, Сережа все ж таки міміком був? Ага. Маску вдів. Ой. Ты на поверхню можешь бокс вернуть? Альбо потом вернем. Тут только ключи потрібні до сюль. Капець. А де ксюль, до речі? Не знаю. Мабуть, я її Сережа з'їв. Якщо б її Сережа з'їв, то вона би теж міміком була. Ну так. Апсі. Апсі. Вихід справжній. Ага. Fire Exit справжній. Тут так стільки дверей зачинених, а ключей нема. На кораблі є ключ. Жара та не злюта. Якраз бомбокс вернув. На росіянську чатику заборонено. Ага. Дякую, дякую, я обоїх не звернув. Зараз ще поглядім, хто живе. Ну і що ти утякаєш, коли у мене бутильки в руках? Я заховалася в Сергія. Ти бачив, він на масці ходив? Ну, Сережу повіншував у Ігрофіл. О, 2 ключика. Ось це мені треба якраз. Все. Сережа тепер безпечно. Да я щось подумав, що придурюється. Ё-моё, що з ФПСами тут капець. Я подумав, що придурюється. Та ні, я ж дивлюсь, Сережа за мною біжить. Я на Fire Exit вибігла і це Я його вбив, нормально. Ну, я ключи взяв, потім ще полутаємо. А? Да забився, Фоксі, забився. Ну зараз уже не буду заходити, улічуючи, як літалка напружує. Скупи году. Так, а где там были те звери? Ага, дякую. Можна порталом пройти кудись. Але не вийти потім. Ну так. Ти двері відчинив. Але нічого тут таки нема. Дивно. Тут виглядає. Коротше, я в портал. Ага. Чекай, тут таке ж зачинено було, чи ні? А, ні. Ті ще двері, пам'ятаю, були. Це дуже мала мапа. Ага. Вона просто така вся.
Не, ну вось я яшчэ дзвяры адчыніў. Да ё-мае, а тут так нічога няма. Аж... А, не, ё, тунеля. Зараз монстрів набуде тут, а... Приймаємось разом. На гэтых цыстэрнах можа быць лут, але зараз няма. Спокійно. А, ўзяў? Ой. Ай, это я ўзяў. Апгрейд. Хтось візьме? Лопата номер 2. Все обережно. Ну так, сам шутся. Вообще. Ключик. Ё-моё, я не могу потрапить. О, забрал. О, гарматник сюда. Усё, я фуловый. Хіба што ключ выкидаць, але як показала практика, ўсё ж таки іншым часам лепей пакідаць ключики. Що там? Камін? Ну, можна пайсці далей, просто я фуловый ўжо. Де? Лут, у мене є місце. Ну, зараз знойдем. Ой. Я думал, это проход кудись. Ай, и увесь лут просеру. Все. Так раптом скончилася музика. Так, я лоточку хочу. Ну, між іншим, зараз на дворі нас. Люркаш. Що то за робот-пилосос був? Ко? Чечано, наче щось за мною йде. Тихо. Таміна. Таміна. Ніяких черв'яків. Поклацає. Шов нахуй. Сам такий. Хто ще? Тагріель. Хочеш, щоб я їх вбив? Так нечесно, це вообще нечесно. О, Ксю. Ой, мы. Тупо сожрав там і паук, і всяка хуйня. і павук. була, з одної сторони Ага. павук. Да, там Fire Exit був, і він з пауком був, а з іншої сторони там ще якась тварь йшла, а потім ще одна тварь йшла. Піздець. Я Чому прикол? переплюнула всі ці штуки, блін, ради Голосуйте. того, щоб забрати дебільну розчосочку. Голосуйте, он тебе на на паутине переторил. Подвесил, ты там урушишься на радары. А Сярожа чамусьці рухаўся зноўку, як мімік. Що дзіўна, не глядзіш на тое, што я забіў.
Но кота мне все равно повинны виконати. 960. Спеціально маску вдів. Алло? Hello? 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 Алло? Придурюється. Ну давай кажи hello. Ксюш, як ти вмерла? У мене там був паук, ззаді ще якась тварь, і ще одна тварь. Паук був прямо перед Fire Exit. Типу я підходжу до цього, думаю, блядь, можу встигну вийти, хоча я б не встигла, там мене паук якийсь, ну не паук, а ще якась тварь кусала. І плюс оцей от, що на нього дивитися треба, а потім от водозгляд теж там був. А, ти все-таки вийшла назад? Да, я вийшла вперед, допригала, потім допригала назад, і прямо перед виходом був паук, а назад я вже б теж не вернулась, бо ця херня була. Да. Сука, де ти? Я тебе чую. Так, летим на марш, потому что на Египте навальница. Ага. Там є якийсь робот-пилосос. Це міна, яка рухає. Ну, і он так запилисмок, чи... Навряд чи тобі сподобається. Рожа. Я веду ти 10 тамака. Та це не спрацьовує мод. Ладно, я так розумію, у нас волки не користаються. Ну, я сам не шаную это радіо. Воно, конечно, корисне, але я щось лянівою. Користанні. Вероніка, вітанушки, дякую за рейд, вітанушки рейдерам. Як у вас Хогвартс пройшов? Коли ви вже його скончите? Вже скільки часу його гуляєте? Чого у вас новенького? У нас тут така леталка йде. 4 бігаємо. Стримери Ігрофіл, Юпаксю і глядач Сережа. Алексю сьогодні не стримить, бо я ненадовго. А ігрофіли, до речі, не відео стримите, не? Ну, так. А ти ж, певно, на всі 100% намагаєшся зробити? Ну, це капець. Це пригода, та сама пригода на 20 хвилин. Так я вже спочула. А лут-то будете як? Где лут? Что за луки? Вітанушки, Тукорх. Hello. Рад бачить. А у тебе є літалка, Тукорх? Хто jeszcze хоче, може долучитися. Тільки треба моди буде спампувати, но розтлумачимо їх. Просто ходимо по мапі. Ага. Ну то боку все зачинить хочеться. Ну, зачем успіху, божух на ось гэтый момент мене і задушив якраз таки. А, спати лягаєш. Добре. Добраніч, тихо ночі. Там нічого не було. Нічого. От вихід. На. Один лут, що это такое? Реально. Ну
так. У меня все ж таки уже душноватое. І яшчэ вялізным недахопам я лічу вось тое, што табе гэтыя легі пхаюць, і прапампоўка нецікавая в гульне. Да няўжо зноўку? Ё-моё. Збіваць гобліну. Зразумеў. Так, я яшчэ і ў тупік прыйшоў. Зараз як сустрэну сярожу. Give us a sign, сярожа. Ці ты гэта, ці не? Ага. Гэта быў сярожа. Ён выжыў ці не? Добре, нічого. А дзе булі-булі-булі было? Дзе бабулінг быў? Так, ну я ж доскочу. Я доскочу. Фух. Віпкі, до речі, гэта за колькасць гледачоў, які адначасова размаўляюць у чаце. Там как-то ачылка ідзе. Не памыляюсь, это першых віпак трэба 5 адначасова размаўляючых у чаціку. О, ключик. Так, ну ўсё ж таки гэта быў сярожа, бо інакш бы мімік церсі дзесьці побач. І ё-маё, я так і заблукаю хутка. Да я ўжо, напэўна, заблукаў. Ну, мабыць, знайду фаер. На марчы іх шмат. Ого, царква. Стрынь, шпільна. А лут-то дзе? Што гэта такое? Шлендуюсь туды-сюды, а луту няма. Бутэлькі знайшоў, одну гэтую шасцярню вялізную. Всё. О, дзякую. Ну, калі ты за мяне кажаш. Альбо віншую таго катала, як яго будзе. Так. Ну, у лапках одно пиво. О! Так. Это тая рэч, на якую, я спадзяюся, панаціскаюць шмат разоў іншыя гульцы. Каб было цікава. Ага. Ну, ключ придется выкидать. Ой, я не то хотел показать. Ладно. Где? Откуль? Боже, кто я? Я подскохнул. Приякай. Где? А, вось она была. Я її не бачу на углу эту турелю. А, на капелюсе? На капелюше? Молочко. На капелюшку у меня молочко. Бутылочки. Ой, ё-моё. Да зноўку курсор не ў той бок пайшоў. Дивіться. Нічого не натиснув. Ну, Дар'янка то вже по святах. І то є зрідко. Жух, ну, конечно, налякала меня гэтая туреля. Они бабулец! Бабулец. Сосиска! Так, треба глядеть, що дрожжее.
А сосиска у нас безценная. Не, 17. В який раз я покидаю сосиску? Не, у меня вот все-таки лучка что она. Боже, ну я так глибоко зараз заполз. Это капцы. На надея на фаер. І яшчэ у мяне памер амаль ліхтар. А! Капец, капец, капец! Вось гэта за тое, што я не ўзяў сосиску. Ай, ё-моё. Зразумеў, Сярош. Пан ж тады, дзякую за бойню. Ну, конечно. Там география. Без звонка. І Ксюс хутка пойдзе. Чым же заняцца тады? Дзвюх мы заграфілам. Штосьці зробім. Щось рухалось. Бачу. Щось рухалось? Де? Не бачу нічого тут. Так, а що по пачварах? Ага, волоти вже повзали. Так, десь Бракін повзе. А, тільки два У моби. мене там був паук, ззаді ще якась тварь. Ну, гусі з нагороди, то на мало Паук тільки. був прямо перед фаєр-екзитом. Типу я підходжу до цього, думаю, блядь, Ну, Новий можу год. встигну вийти, хоча я б не встигла. Там мене паук, Що це було? ну не паук, а ще якась тварь кусала. Ну, то так чогось далі, я сам доволі довго не гуляв. Ось. Потім твори зляд. Не бачив нових пачвар. Тут є. Сосиска. О, хтось добрався додому. О, корабель так високо. На головному. У мене предмети. Left 4 Dead є. І перші, і другі. Але з ким? Вместе. Всі на рік здесь гуляли, я сюди йшов, молодці. Ну я так само на Новий год. Чисто сидів. я. Я менше Толку всього походів. там був. Не супрать. Ну, я так розумію, з могильщиком, усіми лапками за. Я так розумію, Михайло. Там щось було. Усіми лапками за. Мабуть, я ще кщу затягнем. Їх. Да, може теж він. А, і кутки і могильщик. Ага. Я бачу, я ще у Михася є. Я знайшла котика. Так, що, я не більше нічого не лутаю, я тоді... Я знайшов. Голосую. Що ти хейтиш, котик? Що ти сказав? Що ця тварь Кольно. маленька сказала? Він сказав, я хейчу щось там. А, Ти що? ця Ну, тварь. просто справа вообще в тим, що голосом максимум у котика Left 4 Dead 4 чоловіки. Прикольно. Ну Блядь, так, прикольно. Вони кажуть, щось іде. А, пошли, їдем. А була подписка, не було прикля. Жодного разу не бачиш? Що вам На прикол? дужках ні. Ух, божух, ну буби на спину змістилися. Капець. Ці тварі реабілітувалися, щоб ми їх врятували. Так, у Сярожа мінус світло. Жаль, Ага. Капець. трохи. А мене забабулили. Ха. Я прийшла другий раз, ніхрена не знайшла, пішла, вийшла і вернулась на корабль. Я знайшла тільки Їй не оцього сподобалось. котика і ще щось маленьке, оце от розовеньке, наверное.
Або сподобалось. Цікаві пішли. Ту лайно, а треба купувати інтер. А ну, це все теорія змови. Сам реча АМД вже давно. Вона один теж звук видає після Кайфує. вдарення током. А, чекай, це ж не на продаж. Апчі. За що? А що я нічого не кажу? Не хочеш, я хочу. Я кажу, на цю гачу апдейт вийшов. Ну, що я думаю так, можна поспробувати у суботу, якщо якраз вольне буде, собрати гусей. І навіть тільки гусей. Да. Я, в принципе, согласна. Дякую. Тому що... Так. Ладно. Продовжуємо. Котика тута. Угу. Його теж продати, він та грязний. Так заладуйте його і буде чисте. Як це заготувати? Ось на роджельній станції. А, да? Мені здавалося, Ну, Фоксі, це не гарантовано, це ще домовитися треба. Ні. Ні? Дивно. Ні, він з самого початку просто таким був. Мгм. Добре, добре. Може в океані помити? Можна. Так, я хочу на Титан, але... Так, що нам треба ще набити? Я напевно теж це остання планета і піду. Не те команд? Ну так, питаємось. Особливий ключик золотий. Ну, полетели. Угу. Жесть, ти його питаєшся помити? Ну а що робити? Ну давай, пшикай. Треба сухий шампунь. Закінчилось. А, Не заряджається. Котик, ти взагалі не хочеш бути чистим. Ну, я вона от назву, що він брудний. Божечки, я сейчас сдохну. Умру и вымру. Ты куда Навіщо? залез? Ты куда залез? Ты куда залез? А ну стой. За лампу. Я вище вас всіх, бачите? Я матер ти. Я матер 98 росту. Ви мене боїтесь? А що? Боїтесь? Я думаю, ви мене Серйозно? боїтесь. Ого. Що? Так що Можна. відказували у суботу буде? Налякатись. Я його не знаю. Рівень небезпеки бля. S+, в сенсі. Ви бачили, що нам написали? Що? Рівень небезпеки S+. Так, Що так. це Это самая тяжкая и довольно зручная планета, тому що тут когось вельми побач. І тут Нам таке біда. найбільш луту. Маєш на увазі 1,70 м чи що? За часто это интерьер трапляется, вообще никто не наладил.
Что такое? Тупики. А. Сейчас нет. А, чекай, я не сюди поїхав. А где лут-то? Это ж Титан. О. Ой, гэта не я зрабіў. І гэта не я. Ведзера. Трэба было папругі набываць, я забыўся за іх. Ну давай кажи hello. На регенерує. Затое пачварыё. Бачыў Бракена, пачуў Шчаўкуна. Что, гэта лямпа тамака? Ага. Чэйнасці яшчэ. Ну, яшчэ не дакладна. Я запытаюся наконт суботы. Лера, а як мне цяпер выйсці адсюль? Не. Ух ты ж. Не! Як же ён побач ходзіць-то, а? Не хочешь сесть адсюль? О, добра. Так, оглядеться наконт Бракена. Треба шукаць іншыя весці. Що, яшчэ лут? Ага, болт. Все ж таки через яго трэба выходзіць. Через Шчаўкуна. Не! Блять, Бракен. И пропердел яшчэ. Амаль прайшоў Шчаўкуна, капец. Це сюди. Сюди. Сюди, кажу. Додому. Ой, Якісь дивні баги. Пішли. то всі інші живі. Думав, я його б'ю, а він мене якось перебрав. Цей штуку цю не віддає зразу. Ага. Хоч би колокольчик нам оставив.
А, все правильный фаер. Тут тільки один. Певно. У цих нових мапах це не перший вже монстр, який якийсь квантовий, одночасно і живий, і мертвий. Это не новая планета. А ось інтер'єр, так. А кот усьо. Кот скончився. Не рухається. І на Може, ньому він щось приховався? сидить. Можеш В натиснути ванільній кнопку шахті. «Мовчи»? Кого? Я до друга на небесах звертаюсь. Якщо він там. А, він там. Бля. Планує летіти. Ой, мені не щось не вельми сподобались, щиро кажучи. Там, конечно, 5 чорок А, ми шмакнути, можемо- ну... не. А, ну так, ви ж мені могли моє тіло рятувати. Ну ні! Чи не можемо? Ми могли його бахнути чи ні? Так. Блядь, я забула. Я теж. Я намагався пройти скрозь шовкуна, амаль вийшов з того покою, який він патрулював, але мене схопив Брекен. Моби багані, вони живі і мертві одночасно. Гэта не новая Жук планета, взяли? гэта далёка не новая планета, яна з самага пачатку была, а вось інтэр'ер новы, мабыць, ён бага. Там Ой. був жук. Я жука вбив, Угу. але він залишився живим, тримав лут. Угу. А потім, коли жук був мертвий, він мене задамажив. Угу. Цікаво. Так. Ё-моё, вось гэта заспаўніла. Ну там з іншага боку сходы ее. Гэта навальніца! А чаму было напісана, що надвор'е звычайнае? Ой, яма. А що, ліхтар не металічны? Так, чакай, а дзе тыя сходы? Я ж... Яны ж былі дзесьці... Не, ну сур'ёзна? А, о, я дастаўся да іх. Цяжка, але дастаўся. Гуля перціць. Ну зараз мне хоць схавацца ў пакоі і тады... Правда. Отлично. Да ё-моё. Меня уже пачынае раздражняць, што... Часто ты интерьер. О! Турель? Міна. Міна. Так, певно виправив. Міна. Ага. Да, где? Як через неї пройшли?
Я сьогодні кшу, я сьогодні помираю від турелів. Ок. Ну, насамрэч, зараз Ксю вже від турелів не помирає, я Ксю на початку. Ні, булінг, так. Не треба тобі булиць. Алло, хтось мене чує? Ще треба загадку розгадати, як додому потрапити. Прийом. Дуже швидко. Алло, прийом, база. Алло, база, прийом. Наче нічого металічного. Алло. Алло. О, ти мене чуєш. Ти живий, так? Живий. Нормально. Відкриваю У двері. мене лут. Дякую. Ти ж моя булочка. Я не знайшла, як туди зайти, я спочатку заблудилася, а потім якось вернулася. Трошки луту є, Шагріеля турель вбила. О, Що думаєш? турелька. Ха-ха-ха. І рада така, ну ти поглянь. Ага. Чого такий сміх? А в чому робимо? Це просто мій самий страшний ворог. Турельки дебільні. Ну що, підемо ще? Ну давай ні, давай їдемо додому. Добре. Чи ні? Чи хочеш попробувати? Не знаю, 3 лутинки є, але часу ще багато залишилось. Ну давай буду вдома, якщо що, то ви проголосуєте. ми Добре. поїдемо. А дивись на мою камеру, якщо я буду кружитися по кругу, то телепортуй мене додому. Добре. Пришпіло тим, що міміки так само роблять. Яны чаму і детектять через радар, яны менавіта ось вертаюцца па колу наоколо сябе. Ага, значить отута. І калі станецца щось такое, што іграфіл стане мімікам, Де я? може телепортнуть Ёпта ж. міміка. Ти біля корабля. Я заблукав, секунду. Карма від Ксю. Йдеш по Ага. дорозі. От воно. Боже, який я поганий навігатор, вибач, я просто нічого не бачу. Я не кручусь, це сходи. Ти крутишся, тебе треба телефон? Нюанс. А на основний Трошки вхід луту є, взагалі Шагріеля хтось йшов. турель Виходить, вбила. що Ні. ніхто не йшов, я думаю, Ти не що там крутишся, безпечніше. тебе телефон І треба. рада така. Лут справа, дві штучки, щось світиться. І далі там теж якась сосиска світиться червоненьким. А що він картину не взяв? Я на шмотка що? Ну, не знаю. Ну, не чуєш вообще? Просто викласти звонку. Сосиска світиться. Ага, ага. По почварках. Ага. Шаукун. Ах, что это такое? А, это ящик катає. Я поняла це. О, прямо перед тобою теж великий лут. І на... Ну, короче, покуль не багато Це, почварок. наверное, сосиска світиться, це двері. Ха. Підозрюю, що це був цей
Блять, хендфол. Фак. Нормально. Іди на мій голос, я тут. Ага, Прийом. дякую. Все. Знайшов ще картину і маячик для більярду. Хорошо. А я думала, там сосиски розсипані по кругу, а там, коротше, це походу двері червоні намальовані. Так, я думаю, треба їхати. А, стоп, не їдь! Котика забрать, котика! Кожний раз забивається. Сука! Та все. Куди? Не, іншого! Іншого! Паніка. Кожний раз забивається про коточок. Ти забуваєшся цю штуку, що нею можна пользуватися. А, так, а на дворі не ілюструється, а що зараз? Чекай. Бардак. А, ну зараз звичайно на дворі мусить бути. This is a multi-stage aerobic capacity test that progressively measures students' aerobic capacity as a part of fitness skill assessment. Алло, Students прийом, come back and прийом база. Hello, Котик, hello. чуєш? Котик, прийом. Hello. by a beat Чуєш sound. мене, да? The test gets progressively faster as it Як чутно? Алло, прийом. Прийом. The pacer Прийом. scores combined in the fitness gram software scores Прийом. Чувачуть. endurance, flexibility, and body composition. Ви поряд стоїте. С плюс. М. Ой. Ти міна. Та чому я не зачинений кожен ряд? На Fire Exit ключі потрібні. Да. То не боляче так стрибати? Ні. Я знайшла кота. Добре. Чуваки, Що? гай. Що? Я знайшов ключ, заберіть в мене. Давай. Я скоро помру. А, я зрозумів. Щет. А, Чому? От десь міна ще. у Єрофіла з'явилася дівчинка. А чому? Тільки не спойлери. Всю, капець. І що, обоє померли? Холера. Теперь-ка я хутко помру. Ну шо ты глядишь? А где высти? Чё? Ты живая еще? Ты ё-моё. Всё? А где высти? Не, графил отрымливается не через мину.
Так, ну звонку я ж певно чіпляється, чи ні? І ладно, принесу все ж таки лут невеличке. Погляжу, якщо. Ну, покуль не дихає. Все ж таки обмежована менавіта локацією. Не, зараз помру. Якщо померла. Ну, тады мы летим, потому что инакше у меня вывод зараз отбудется. Добро, хлопче. Я сам забылся, капец. Вибачаюсь, я сам забувся за трупи. померла? Я не розумію, поясніть мені, будь ласка. Я думаю, нас газованка взорвала. Так газованка там Це дальше єдине лежала. пояснення. Он, дивись, котик її приніс. Ну, типа, як вона мала взірватися? Можна її зарядити? Стоп. Що це було? Ну, ты заладовал то, что не ладуется. У нас пробки вибило. Угу. Страшно. Чомусь монітор не працює. Так, що ми тут таке? Єдине щось з кришками. Ну, я ж вчора не стрімив, через це, напевно. Ну квоту ми повинні виконати. Ну так виконали. Спрей закінчився. Ох ти ж. Кашляє? Я не почув. Молоток, якщо в ноль програєш, я краще битися не буду. Угу. Бійони. Тримай. Прикольно. А де ти? Во. Тримай. Прикольно. Ну 350 було, але я криху правильно був. Сейчас подергаю котика за хвостик. Дивись. Дай хвост. Дай хвостик. Я сам за ним гоняюся. Дай. Де той хвост? Где мой хвост? Ну що, ти відпочивати чи летим далі? Да, я напевно піду трошки посплю. Бо щось я
Камон, я сонна, бляха, пригаю краще, ніж коли я стараюсь грати. Це жахіття якесь. Ну, у двох ми навряд чи щось і зробимо, Графіл. Ага. Фуксі каже, як я нагадав тобі за суботу. Ну, Треба би буде постаратися, може якось годин 7 хоча б почати, 8. угу. Графіл, до речі, калі што, пакуль яшчэ не 100%, але думаем наконт гусёў у суботу. Не хочаш долучыцца? Гусі? Гус-гуздак. Гусі? Угу. Ага. О, тоді добре. Це прям супер прикольно. Я оце наблюдала, як ви всі грали. Мені так сумненько було, теж хотіла. Але я ж кажу, за того, що я могла в будь-який час просто стати ФК, я трошки боялась, що не цей. Ну, не записувати просто всім іншим. Туди. Добре, добре. Туди. Спробуємо зібрати. Так, ну з літалки тоді. Це яке число? А, нормально. Так. 14. 25-го. Максим 25-го в Львів їде. До друзів. Ага. Ну, я напишу. Поки напишу. Дуже дякую вам за ігри. Дякую, дякую. Я так люблю літалку, я не знаю, я б 1000 лет, напевно, не бігала, так от щось збирала. Угу. Хуйня файна. Добраніч. Добраніч. Довго спати ліч. Приємно було. На добраніч. Так, дуже дякую, Грифіл, що теж приєднався. Угу. Коли більше людей, то набагато веселіше. Напишу. Я у стримерську напишу. Вообще. Все, всім Фоксі теж добраніч. Так, Всім так. добраніч. На Вообще. добраніч. Угу. Графіл, ну у дівок, напевно, ж не будемо спробувати притягувати. Можем пойти у Вальхейм, но у тебя же свой властный сервер. Або і спойлерів Ага. непройденого. Зрозумів. Не, ну насамрэч мы приблизно на тым же самым кроку, что и ты зараз. Я могу до цябе долучыцца гэтым персонажам, чымся дапамагчы да твайго свету. Ви там третього боса Не били. намагалися вбити? Ні. Не били? Мы там по краху у железа просто опронаемся. Дик шо? Да? Ти зараз у Вальхейм? Як хочеш. Не знаю, в мене плагів нема. Мгм. Ну, у леталку мы просто у двух мало Ага, что ну зробим. Не витащим. Мгм. Ну, пошли тогда в Вальхейм. Побегу у тебя у свечи. Ё-моё, чому я на кожен раз глючусь, коли ти виходить?
Так. А ти ж на ванільній версії гуляєш, так? Без моду? Да. Угу, добре. Так, експеримент. А там може до твого світу? До моєго? Ну, як хочеш. Тоді зараз Давай. я. Ну, гляді, як тобі ліпить. Я гость. Твій стрім. Ну, просто ты ж будешь поміж двумя светами так скокать. Потому гляди, як тобі ліпі. І тому ж у нас рейти підвищені. Криху дисбаланс буде. Я не супроть для нашого Нормально. світу. Зовсім не супроть. Так як хочеш тоді? Угу. Та ходімо ваш. У наш. Ага. Ну, тоді запускаю модифіковане. Ведмідь, ти тут така? Так, чекай. Моди міняли? Не, все то же самое. А, ой, боже, я леталку запускаю. Капец. Так, ну надо... Шнейргейм. Ну. Так. Идем. Систем. Что треба? Не то веку. Меню. Так, а что там это такое? Сейл? Что? А пароль у этом канале зараз Ага. запускается.
Зараз. Привіт. О, вітанки. А, пранок. Ну що, подивимося, що там з моєю хатою. Ага. Я готовий. Заходь, пароль той же самый. Так, все пошло. Ну, я котел все ж таки усередину нашей вёски зместил. Крыху по-іншому зробив. Казан докладнее. Пусть доєднався, ніхто. І ось Зараз. вулики у мене є, сказати. Ага, так. Мгм. Італія. А? Є. Ого, класний дизайн. Вогнище. Но я там щось видумляв, і колись такое трималося. Раніше воно не ламалося, якщо наступати. Якийсь новий баг. Ну так, да, ну це зато точно. я зараз. Зато я зараз уже виправив. Можна підійти і спокійно використати. Можна кам'яне вогнище зробити. Воно не ламається. Ні, воно теж ламається. Хіба? Кам'яне. Так, просто Типу, дуже довго ламається, не ламається. Можеш забіжати до мене подивитися, якщо ми ще сіли. А я отремонтував, певно, або ні, я не пам'ятаю. Це там, як пройшлися якраз таки тролейки добре. А, отремонтував. Ну, сам по-своєму тут все понаставляв. Ну, я ХВ, я намагався реставрувати. Я бачив, що гэты кубки былі тут дзесьці, і таму намагаўся дзесь і усталяваць гэты стол, але я не разумею, дзе ён быў. Ну і сцяну то яны таксама зруйнавалі. Чакай, чаму тут кабалкі нема? Не было яе? Ні, там її не було. Ага. Я розумію, чому ти міг подумати, що там і немає, але її там якраз і немає. Угу. Графіла, там той лес, де ти хотів на древе зрабіць, ўжо пасечаны. Я, дарэчы, магу насадзіць яшчэ дрэва.
Ти будеш на дереві будуватися, чи Ні, не будеш будуватися? Погана ідея була. Ні, ну сам ж цікаве. Цікаво, не працює. Там дах не працює. А. Так, я немножко подумать. Так, пеньки ВТ. Парадик. Вай, ти тут якраз ще дуже важливу таку штуку не пророкував. Мабуть, не замітив, як воно тут було побудовано саме. Ну я брав Це от там, приклад. де мене Зараз костер, він насправді на півблока був вищий, ніж центральний криш. Тобто права криша в мене була на півблока вище. А. Ну я брав по прикладу іншого. З іншого боку. Тут якраз їх даже поставили, просто не замітив, що це все. Ну там у когось все равно 2 слоя наліплений дах, як і було. Ні, я ще не міняю, нічого не поміняв. А які 2 слої? То був 1 слой? Ну я хв, виглядало так, ніби це у тебе 2 слоя. Ні, це був 1 слой. А то він є. Все насправді є. Це що? Ага, я понял, что это. Ага. Так. А, божух, ну гэта ж гэта мяхі ўсё ніяк не атрымліваецца прамацаваць. Так, ё жалезо вольнае. Я пойду здабываць яшчэ на булаву. Кому трэба штосьці пакрафціць? У нас тут такий графіл його телепорт ровно до данжу, який я зміщаю. Засральній. Коли треба пожалізати. Ну, гэта телепорт, який ставлю менавіта на сам данж. Каб далеко не бегать. Але зараз ён перастане працаваць, бо я буду яго змяшчаць да іншага данжу. А ти поверх цього, ага. Що? Я тепер поняв, в чому особливість було. Ти поверх цього поставив кришу. А з цієї сторони було щось знищено. Ну яны з боку леса ішлі.
замок проділблю ще. Але я тільки пам'ятаю, що по фотографії тут вони вроді ніч не знайшов. Ну, я менавіта реставрацією займався. Тому не повинно було бути щось інше. Щось змінюється. А. Теперь я понял. Да. Так, все, я переусталював данж. Ой, А, телепорт. ну да, все, я понял. Я понял, що саме вот так. Коли хтось хоче полутати железо і ще металобрух, то сердечно запрошую. Але то не обов'язково. А, стоп, поки. Метал треба. А, ну тоді засрання. Ні, ну між іншим у скринці метали там є ще железо готове вже. Сирейно вже скончилося. По новой пішов. Дырчики. Так, Сінська заборонена. А що, куди летіть? І що там, як що? Ти Ти куди будеш? ти скочиш? А? Він не буде грати, я так розумію, да? Ні, у Фоксі там, як що, розмовляли чимось. Ахахахаха. Ахахахаха. А ты, соседечка, подыхай. БТРП. Так куда ты стрель? Нахабные такие, я жалею. П'ятненько. Я его зараз подаю, Фоксі, чи як? Чи можна потім? Блядь, ну що такое? Чому не пропляет? Тут глубоко. А, добре, добре. А, шо? А, ё-моё. Забыл. Ну, то бок поза стримом. На увазі.
гэта спам. Ага. Натрую, конечно ж. Стривалость. Так ти ж уже віталася з Едмітом. Ну, вітанушки від Фоксі, Едміт. Привіт. Там же ні. А, все равно пам'ятаю. Просто Едміт же ж писав у чатику, помню, що віталися. Воевал. А, закладение. Мікрофілм допомогти чимось? Поки ні. А? Є проблема, скринь не вистачає. Ну и такое. О, вже наш проблем. Уже проблема скринь. А, вантруба, сюди. Може треба сарай? А, ну, у сенсі, Мені треба які хат скрини? відбудувати. Який сарай? Які скрини Фоксі? Для дерева, каміння. Знаю. Просто будуєш свою хату. Так, вопратка. Що ж цікавого? Метал. А, божухне, я щось про скрини подумав. Скрині ні, складання придумать, куди їх розмістити. О, я придумал, чем заняться. Так. Меньше. Ладно, займемся справой.
Ой-ой. Та ну ні. Хлопці? Ви, Так. напевно, зараз завісніче. Да, вже замітив. А я хутчэй за ўсё зараз у рэбут накіруюся, у мяне гульня захрасла. А, А що це в тебе так відбувається? Та я хв. Так, ну АБС пакуль жыве. Жух, ну я нават дыспетчер не магу адчыніць, капец. а ти можеш переключитись на OpenGL? Ну, у мяне на вулкане яна запушчаная, но вулкан же ж гэта якраз ідзе пасля NPNGL. Божухна. А от Ctrl-L не працуе, но ABS яшчэ жывы. Спадзяюся. Ці не? Дзе стрым ці не? Я бачу, як каточак рухаецца. Тонко по стріму. А, рухаюсь. Стрім ідзе. Бачу, хлопці, так, дзякую. Ну і що робіть? Гульня не хоче померти. Можемо заходити? Так я не могу гульню зачинить, у меня вся система того есть. А. Перезапускай. Я не хочу. Это вернобейте придется. Капец. Ой, ну почекайте, пайшоў рэбут. Капец, не працуем. Зараз я яшчэ раз перезапушчу ABS. Дурыць. Дакладней, рэорца.
Мне не коннектится Rewards Theater. Выгляда. Зараз выбачаюсь, яшчэ раз лясаю, каб хуценька усталяваць плеена. Пераўсталяваць. О, ўсё, аўтарызаваўся. Зараз я запушчу хлопцаў, а то з сваімі тут праблемамі. Так. Я выбачаюсь, у мяне там плегін спсаваўся, я ў выніку тэрмінова яго пераўсталёўваў. Ну, не пераўсталёўваў, абнаўляў. Я не хацеў канекціць да твера. Так, і я зараз запушчу вас на сервер, толькі я запушчу. Что между вами? Ого. Прикольно. Ну, стрим так, я в першую чергу запускаю OBS, каб просто стрим не разорвался. У мяне там зараз просто сцена на такія ось выпадкі запущеныя. Так, сервер запускаю. Ё-моё, у мяне Discord быў замеўчы. Ёбнула. Так, усё, можете заходить. Я пакуль маладымі займаюсь. Божух, я ну 100% откинула зараз. За гэтых глюкаў. Ты відкинув? Ну я у хаце з'явіўся. Фак. Далеко откинула? Там не всю хату прям опять. Ё-моё. Ай. Не, Эдмит не у Европе ж. Ні. Не, чекай, Не, ну у як Польщі. сказати? У Польщі ж ти ж я Я не пригадав. Польща. Так і географіл? Не у Польщі. Ні.
Ну, Але ми в Європі. Так. А, ну так, так. В Європі. Ні, ну маю на увазі, що Україна в Європі. А хто у Польщі був? Корг і цей. Ні, І хтось Чилі. ще. Сережа, мабуть. І Чилі. Чилер Один з них у в Британії чи Британії. в Польщі. І там Шкідованор. Так, що я не зробив? Так. Що? Все, есть. Да ну, боже, ну что? Ой, гівно. Шума всякие. Конечно, капец. Чекай, а я моди запустил? А, моди, так. Всё, так. Ігрофіла, ти долучаєш? Чи вирішив їх з'їм? да, А, то. да. Зараз. Так, я ще шмат босса. Еще на третьего навык не ходили. Мы только по крыху железа пронаемся. Ну, комаров, братц, такая. Життя і рудих собак.
А часто такі виліт? Ну, не вельми. Ну, может быть. Менавіта гульня хресні просто. Звичайно, я найважливіше більш. Збереглося? Так, так, ось у этом то і справа. А, Вот что самое болючее. Хіба розпрацовщики покинули магчимість OpenGL використовувати? Мені щось подавалось, там тільки DirectX до Vulkan, ні? воно, наче воно є. Ну, Vulkan так, це ж її просунута OpenGL. Тоді не знаю. У мене просто це Direct було вилітав. А, Та я ну я на подумав. Vulkan. Ну, а мені ж ще навантаження все ж таки додаткове. Каточка, ті розрозні пришпіли. Купаєш, аж земля трясеться. Збережи, будь ласка. Угу. Good. Що? Не знаю. А чому каменная стежка зруйнувала те походні? Шпілніки. Страшно.
Ну, так Джамаруния. И фишки скончились. Так, не думал. Так, ну мы не кумаем стежки. Заставайся. Ось так. И маленькая стежка-то сральня. Еще не так. Ой, это еще мало куфра. Уже мало. Достаточно больше.
Ой, так, я зрозумів, де я забувся. Треба більше кое-що. Ладно, що їх хапляємо. Ну сам речовий рай не так уж і шмат скринь було в порівнянні з тим, що треба тут така по скрині. Я почистив це місце. Яко? Ні пеньків, ні каменів. Ага. Мгм. Дивись, вага телеги. Там забито там повністю. Ага. Ледче рухається. А куди скинути? От. Куди Дерево скинути на повністю забиту телегу? На приплавку щось туди, щось сюди. Так, я ще. Я якось в піч поклав 26 із 25 дерева. Я тобі розкажу ще Ага, більше, дайте тому що розлом. 27. Ой, Це чекай. як? Це називається пінг. Це називається пінг. Ти швидше натискаєш, забавляєш, ніж взагалі система реагує. А там нічого не просирається нікуди? Ні? Ні, воно все правильно нормально рахує, просто ти закидаєш більше, ніж ти, по ідеї, мав би закинути. Це чистий профіт. Можете переживати. Ти так же само можеш і з пічкою зробити. По факту у нас там, типу, бувало такий момент, що підбувало, що нас закидало навмисно двоє, і там доходило до 30+.
Можна якийсь данж використовувати як смітник. Лера. Воу-воу-воу-воу-воу. Я бачу. А із шифтом. Да ё-моё, я, конечно, все записал. Це би зламати сходи, зробити, а потім сходи назад покласти. Плюс. Дурить, что оно не накладає просто текстуру, а оно ще й вирівнює, як було. Да, там то й суть. Ага. Чекай, да хоч вирівнюй адекват. Ну тут не пройдеш насправді. Не, ну тут такого ж надо. Ти ё-моё. Ну диви, Тут десь ні. не. Бачиш? Ні, куди? Тут буде так, диви. Ні, ну куди він побіг? Ну курва, ну можна ти подивити стріл посунувся. Що таке так? Ну який подсук, ну як це Тільки утекчи. назад чіпляється, що їй подобає. Стій на сходах. І тоді роби, не стій на землі. Я не бачу, як кліпі були. Вроді так. Макши! Коли вирівнюєш, стій на сходах. Не Не на враг, він землі. будує. Він ставить. Ну, воно все одно вирівнює під позицію, на якій стоїть той інструмент. Нікуди не видно. Ай, ой, йой. Фу. Не, ну ходить можна, але не подобається, як це виглядає. Ні-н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 і. А, ну так, так. Гістерики мне Verizon наладував. Ну, шмат. Мгм. Я не скончусь. Камінь в телезі. Біля А. тебе. Тут. Ні, ця. Ага, дякую. Інша. Повно. Де, йома, хто ще використовує? Я просто тягну її. Все, відпустив. Ага, ось Коли тягну, воно не працює? так. Дякую. Ого.
шкода, телеги не можна табличками підписати, типу як номера машин. Мгм. Ну, я ще сигналізацію тоді уж. Я передивнув портал, який в тебе був ззаді будівлі центрального, прям що по центру стоїть. Я полову не почув. Кажуть, що я портал перетягнув, А, то що ага. був в тебе на хаті. Угу. Кілдір, Йома, я... рейдер, А навошта тое? Ну ладно. 1. Просто Два. свой я усталяваў вось той што адзінка ён часовы ён менавіта да здабычы ідзе і я просто размяшчаў яго каб бліжэй было да пячэй. Ну ладно. Дурно стріляє, Ти навіть не знаєш, що ми тут так набудувалися. Є ланцюги? 3. У мяне, мабуть, у скринькі. Ні, ну мене загалом у нас є. Слышь, куда? Куда? Назад. Я тут стрельнув, забувши спитати, а розповсюдження вогню відключене? Ні, ну хіба є? Його можна включити. Типу, по дефолту нема. Ну, я не зміняв тое, што яны там коли додали. Так, ланцюги ти хотів. 3 скинув. Де? Ти хочеш поспробувати знову усталювати эту штуку? Ні. Ага, з ким тут. Я хочу доробляти свій дизайн. Вітанушки, дякую за рейд. Вітанушки рейдером. Вітанушки Джейн. Бачить. Якова справа. Ой, нічого такого не було. Правильно, що ще? Гуляля. Я криху. Тихенький сьогодні. Я ще більш тихий, ніж звичайно. Так. Нет. Вот. И танчики острели. Не, уже не бронзовые, уже на железе. Поміть карту. Що я знаю, що я не знаю. Так, ну я певно закидав, але не пам'ятаю, це було до виліту чи ні. А вам вже відомо. Так, мне все ж кидається в вазок, хто так криху перешкоджає. А в темнолісі, в лісах взагалі, оці сяючі корені сині. Розторопша? Збирати завжди. Так, завжди збирати. Ну. Розторопша, так. Все збирати? Оці от розторопші особливо. Так, Ні, так, ми відаємо. Що не треба збирати. Все треба збирати. Я вже географію тут писав вчора. Звичайна реч у виживачах, що треба лутати усе.
Так. Ну, я глядел, как пчелы были счастливы, но зараз яны спяць. Ну, то не больш мёд ё. У нас тут такі яшчэ нам патруль астаўся, і вось гэту эдмета зруйнавалі, і таксама закранулі некалькі вулікаў, якія тут стаялі і між іншым працавалі. А зараз іх тут не размясціць. Бо трэба больш прасторы. Дзіўна карацей. Мабыць, вы нейкім багам размясцілі, ці што. Так, вуголь. Я яшчэ раблю. Так, ежеё. А чого стільки мобів? Ну, ночь. Так, ну, напевно... Ти хочеш, щоб все було легко? Пойшов я далей по железа. Ні, слушай, там кая все добре. Ну так, где тонка моя одинка? Ага. Вот там. Так. Выследить. Здесь. Данжик. Ну, я расстароб, что дагэтуль збіраў. Мясо дзіка ў мяне ё. Іх таксама не спяч сырое. Колбаски у нас будуть. Але гэта що? Боже, ну як же ж не спойлерить? Ладно, молчу. Молчу. Видимо. Портал на здобычу я злучил. Прямо. Збережи. Ты что? Все, зараз. Як ти збережи? Тепер про хату спокійно. Два шамана, 5 маленьких. Великий і гігантський. Это у нас у вёсце тусить? И что? Перший раз так Вижив. настільки так хрена є. Переміг. Вот как уж такие. И куди ти скочиш? Так, я ще ж певно друге бав чи ні? Был. Ні. Тут не бачно.
не допалився. Ну, давай. Довольно. Леза, так. Не так? Ой. Австралия Гейминг, дякую за кому. Запрошую танчики. Так, так. Дякую. Здесь тут чим железо. Та ні, тихо сім. Тільки дерево не буде тратити, я в шоці. Який рушняк в сусіднім покої. Так, ну я уже навантажен, нужно вертаться. Тобі потрібно портал. У нас просто множники повишені. Бо мене вже задяубло просто кожен раз гриндить. Ну, Альхейму. Ну и плагин на телепорты с железом. Бо знову ж таки задяубло. Что уже 500 годин у Вальхейма. Стомився от гэтых душных моментов. Тому не зусім сумленно, але ну хоть без душки. У мене в одному з сундуків є зілля проти отрути. Ага, Я добре. забув. Ага, ну у мене, мабуть, криху мені, зараз так ладно скажу. А ні. 506. Подавалось 476 подобное. Так. Ой. А що це за штуки? Завивальна печера, запечатана вежа. Где ты знаешь? Не знаю. Зі знаками питання на мапі. Це міні-бос. А, это то, что это новая гонлярка дає квест. Так. Це квеста на міні-босі. Ну я пам'ятаю, я випадково знайшов у сніжному біомі одного такого боса, забив і притягнув, а потім я ще довідався, ну, знайшов я ще квест. Поглядел, где я на размешан, думаю, пришла ты в сраку. Все равно у тебя лут не цікавий. Так, у неї лут не цікавий, тому що у неї нема товарів. Чим більше у неї товарів, тим більше у неї лут цікавіше. Ну, типу, його більше стане. Ну, Типу, йдеш шукати її товар. повиконував тоді. Дякую, дякую. Ну, у нас тут такая... что такая живе стримерка все, але она еще не отпочиває. Крихуля толку погуляла з нами. Тут така майстерня, мапа карто... Что мапа ведался, он это знался. А то Едвіта, яка пережила напад тролля. Умовно пережила моя хатка. Ви добуваєте ще метал, чек?
Метал, я А деревину ось хата добуваю. хлопців, які пізніше долучилися, на сьогодні так само їх нема. Ну, А цю більш потужну, просто. як її там, широку. Ну, Все таке косметичне. повезло. Жаровня вже одразу доступна. Ну, там це і справа, що ось косметичні речі, Але чого? мені Що ти цікаво. хочеш зробити з нею? Каб ще були слоти косметики, і ще Класна платно. штука. Ні, але тут таке ж такого не передугледжено. Так, ладно. Что я... А откуда у меня древо з'явилося? Що я ти далі железолотать? Аж ну незвично, що портали зникли. Здивився, а куди не поділися? Привикнеш по-новому. Так, так. Туди стежку подвиправляв. З новою речаїсністю. Ну, хаве, мені вельмі падабаецца будаўніцтва в Альхеме. Просто пачынаю без ніякай мэты і штосьці там ўжо адмалёўваецца ў выніку. На мінулым стрыму по Вальхейму я напрыканцы вырашыў стварыць навес пад казан. Усё пачынаю штосьці будаваць і там Стільки сміття, як так паспрабую, так паспрабую у выніку. Неблага атрымалася. Яке сміття показуй? Я вже не покажу, бо паркнуўся. Та. Конт практичний, так само, чому б і ні. А що, там далі, типу, все? Не можна будувати? А що ти хочеш там збудувати? Треба довжи спробувати там Склад. щось робити. І А, та будує на здоров'я. з досвідом так само будуть файні будиночки. Просто це буде незручно, я думаю. Я пропонував перебудувати просто цю всю центральну площу умовно. Щоб там був склад. Не бігати туди-сюди. А можна казан не руйнувати, а? І Та тільки ні, не казав. майстерню ти маєш в виду? Що? Майстерню маєш на увазі? Да. Ой, так, можеш перебудовувати, і одразу поспробую з мехами гэтымі розібратися. Яны просто не утискаються ніяким чином, як пам'ятаєте. Ні, я просто не буду це все під пол ставити. Ні, так... Не, ну між іншим під підлогою доволі непогано виглядає. Ну, мехи... Мабуть, я зрозумів. Це за того, що... Я не буду взагалі нічого під підлогу вкладати, я це спробую, знаєш, умістити, щоб це все виглядало гарно. Ну, добре. По факту я хочу майстерню підключити до переходу на плавильню і до сундуків. Ти сам розширити все інше. Якби і сундуки розширити, то їх буде тут не стільки, а трохи побільше. Ну так, по факту, якщо у нас буде достатньо заліза, їх можна переробити на стальні, щоб по факту збільшити місце кожного сундука. Ну, куфера воно не хапляє, звісно. І новий склад не треба буде будувати. Розумієш, що я мав на увазі? Я бачу, короче, усё, тешь. Не дуже. Так, я ведаю, що треба побач. Просто у нас там і під навісом ковальня йде, і... Я хв, на що їм не подобається. Мабуть, це правда за того, що некоторые промоцування у нас йдуть під підлогою. Ну, я так просто... Ділі компактності до утульного запхав. Мабуть, яны перешкоджали ўсё ж, щось я тады не подумав. Я вже так намагався. Там частку стіни зносив, дах зносив. Це теж буде от частини. Ой, намагався з гэтымі мехамі. Я пам'ятаю, на початку такого не було. На початку гульні, то що промоцування
Стали надто простори потребувати. Один буде глобальний, це другий, інший то третій, і тут ще четвертий. То, що Щось робить, таке, це я- як ти, так я думаю. Думаю, якби це краще Так, було. дякую. На глобальний, Тобто коротше, є в такі цю майстерні виходи. склади. Так я знаю, я просто думав. Факту, оцей перехід на плавильню, ці склади, і ці склади об'єднати з майстернею. Все. Весь мій план. Я маю Але це бушти нам не це збирав. все буде під кришею, означає. І багато чого перероблено. А, майстерня так і не не виглядає зрозумів, як це в тебе в голові виглядає. А, ну в голові воно ще ніяк не виглядає. Воно все під час буде виглядати. Тобі треба, Во-во-во, щоб я склати таким же самим майстерня чином було буду. однією простою будівлею, так? Тут же безсівкою буде загально, глобальна безсівка. Ну так. Дякую, Це дякую. просто Добраніч. Тихо, Загалом. інакше. До побачення. Точно. По суті, я буду розширювати самі сундуки. По факту, нам би їх замість них поставити залізні, і тоді у нас проблем не буде. Ну і ще додати варіант. Но Бити як ж железно, так і- вони більш простору потребують. Ну так, да, вони потребують заліза. Ні, простору буде. Ні, Все ж таки вони не побойніє зазвичай, ну. Вони не потребують. Вони типу потребують, але вмістити все можна. Я маю на увазі, що вони по помірах просто більш велізні, ніж звичайні. Так, да, але вони спокійно. Там без проблем. Так, ладно, мені просто я зараз поки думаю, як би це все зробити правильно. Я же не дал третьего дождать. Да помри ты уже. Что там каспаунти, что? Диви. Цей рівень приблизно однаковий йде. Так? Ти де? Ні, Ага. вже не йде. По-перше, Ну, по-друге, спаун. нехай мені подобається оце ліфт. Тому Капец. що потім кудись моїм планом тут є ліфт, да? І от бачиш, там далі ще одна зона. Тут буде ще Ага. один ліфт. Тут буде більш прокачаніше атакування. Тобто мені подобається загон це от підняття. Тому я хочу, щоб воно залишилось. Ага, я просто думав будівлю всю підняти і з будівлі. Ні, тоді А, буде незручно типовий з інших сторін. Тоді тобі не буде зручно, знаєш, ти не будеш зручно Мгм. звідси проходити. А нам більше важливіше звідси, ніж звідти. Я поки планую, поки думаю, то буде довго насправді. Не танки хлопці. Пентагон. Форма Пентагону виходить. Ну, глобально. У нас не вийде прям чиста форма насправді. Так у нас в'язка Будівля НАТО. має з'єднуватись із цією сходами? Із підйомом? Так. Ні? Да. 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 Тоді перше треба перенести всі Та дайте тіло-то скрині, забрати. тому що вони заважають. Я- А допомогти знаю, забрати знаю. тіло? Ні, я сам добрати, дякую. Ладно. Я зараз планую, як саме це більш краще зробити. Просто чекай, Ти- дай часу, будь ласка. Щось не то Я взяв. думаю збудувати склад. Куди перетягнути?
Да. Поки цей. Думаю, як перетягнути. Частину ж того, що вже є, можеш перекинути насправді до цього. До кота, бо у нього там вже багато справді є. Что перекинуть? Что? Что у меня не Те, що было? в тебе вже є, те, що в тебе вже є в твоєму складу, можна тобі перекинути. А. Не все, звичайно ж. Щось. Курва. Ти все-таки склад будуєш. Що? Да. Ти все-таки склад будуєш. Простий. Да цепись ты. Так у меня. Пичка жму. Ой, вот не высся. Дыра? А, у меня не баф. Честно. Що ви менавіта такі спавнитесь?
Перлина. Коль ты эту голову берешь-то, ну? Графила, у тебе попруга є? А хто? Ой, як перекласти? Пруга. Ну, пояс. А, да. Так, є. Поді. Знову тролі? Так я... Перестань будувати. Виходимо. Тут обидва. Ззаді тебе, тут. Доходимо, натягуємо. Отже, обидва з цією херню. От місця забудови. Ні, вас дефати я не збираюсь. Спарирование таки нет. Не-не-не, кто до вёски иди? Вертайтесь у поля. Я вертаюсь, так.
Ну, один тролль до вёски за кимсь типа вже. Хто это? Це Нормально, це я відходжу. Ай. відійшов. В тот світ. Ну, так отримлюється. Їжі не вистачало, якраз підгадали так момент. Ти як сразу бачиш івент, сразу заїдаєшся по максимуму, скільки можеш. Їжа має бути в тебе постійно. В тебе є стріл, бо в мене так стріл немає. Не єр. Що єр? Є. Не якась ручна зброя, я цю ручну зброю тут забрав все, да. Да правильно, что может, я пошел там, направо шинку. Я заўсёды іх расстрыл. Не мог бути. Є. Запарировал. Другий десь убіжав. Я ну лес пайшоў і галоўнае у яго ледзь здароўе заставалася заўсёды. Привіт. А? Я в тебе вдома прокинувся, випадково вкрав гроші. 1000 монет. Да, розказуй випадково, розказуй. Те. Ну, калі трэба, сярэдні. У мяне, короче, у хаце скрынькі роўна ад увойсця пасярэдзіне. Каму грошы трэба, бярыце. Мені зараз головне просто Бля. Та я маю. Нічого, воно збереглось, кстати. А, добре. Ну, повинно було, кстати, зберегтись. Ха. Так, ну яно мені зараз дає. Останнє Втиснуть збереження спокійно. хвилину тому. А, ну добре. Яно мне цяпер дае ПКМ на таскабар націснуць, але таскменш не выклікаецца, курва. Да що такое-то, ну? А я окремо, коли вже ясно було, що вилетіло, натиснув зберегти персонажа. Збереження світу могло бути до того, як я повернув гроші. Ну зараз, певно, ранок почався, тому... Мусили беруть. Гроші міг з'їсти світ. А, все, у меня стрим повис. Все, я в роботу.
Так. Зараз я хлопців запущу і все верну, як було. А, это капец, конечно, некий. Так, мне, напевно, погляджу, які там варіанти запуску я через. Візьмемо вулкан. А, ну або звичайний, або вулкан. А, мені швидь? Хлопці? Ау. Тебе чуть-чуть. Так. А. Так, ладно, зараз запускаю. Ну, у меня про вулкан нельзя. А, метанский клобок. Ну, хуйня. Повесилась там. А в налаштування графіки там щось. Ну, щось на середньому, щось. Обмеження частоти. Ну, до речі, неблагі варіанти погляджу. Але все равно мне уже более за 60 FPS не дає з уліком нашої забудови. Ну, щось частіше почалося, чим було. Що захочеш? Я чомусь на болотах. О, значить далеко від тебе. Данж, які лутовані відзначені. Портал Йор, між іншим, на йому столюване. А ні, чекай, це не минуло? Ні, це той данж, який я оформив. Але він зачинений. Капець. Ах. Далеко откинула, так? Ти десь не можеш зайти. Складу ще навіть в проекту нема. Капець. А де? А що? Ви не викрадаєте себе. Ну, як варіант, можна неяк особливо потім перекинуть те. Ой. Світ комусь, хто зможе тримати. Зможе гуляти. Когось ожидання з'явиться. А куди ділася міцна деревина? Тут у візку повно міцної деревини було. Я тільки за нею і ходив. Повір, ти зараз повинен за нею ще раз ходити. Вона у візку була. Вона Не уже був. зібрана. Ніч не був. Ну, типу, світ по-інакшому рахує.
Пипец. В сенсі рахує, воно вже було це етап, на якому вже давно було там залишена деревина. Воно вже давно дорубано. Події сталися. Да, он той візок. А дерева там з тої сторони дорубані? Так. І вже Уверен? перенесені. Я спочатку вирубив, потім поклав у візок на тій стороні, потім із візка на тій стороні переніс сюди. Елдер? Елдер. Там візок пустий. Все сталося. А дерева на Деревна. місці? Ні, все вже сталося, вже порубано, вже перенесено. А де? Я обмежував Яка в мене FPS. Поглядим. Альбо Едміту тебе якое железо. На випадок, коли світ перекидать. Хтось вже був жалівся, що якусь там руду в тачку кинув, і вона зникла, да? Не знаю. Тебе тоді не було? Що це все? Ну, або я не слухав. Ну, без тачки грати це неможливо взагалі. Ну, да. Та ні, просто виліти мішають. Добре, що я нічого не почав робити. Ладно, я насправді піду спати, мабуть, вже. Тому давай. Добраніч. Да, давай. Что с моим светом так себе? Раньше планшетнут. Ігрофіл, використовуй железо, там щось собі, а то ти приходиш, будуєш, а виніку нічого до себе не маєш. А прокачка? А, ну, тут Дауністу ж ніякої прополки амаль нема. Ні, железом не тягаю кахон. Ё-моё. Не керуемся.
Або, мабуть, допомогти тобі у твоїм світі. Що ти приходиш, безплатно працюєш. Та це гра. Ну, Я граю. Будувати люблю. А, так добре. Ні, що такий довгий телепорт? У меня без конца телепорт теперь-ка. Ха. Ага. Типу, Мгм. можна стрім зробити так, щоб ніхто не бачив. І це виходить, що ти наче записуєш відео, а Зам'ючений. Опять. Цього катушка запущу зараз. А, так, я вибачаюсь, у мене щось з гульнею сьогодні не ладиться. Красні вилітає і все. Ось, тема. Йду відпочивати. Мабуть, ти можна будеш. загуглити потім. А мабуть, ти будеш запускатися і зараз у свій світ пойдеш, так я одразу рейти дам, ні? Ні. Прямо зараз не готовий. Дякую, дуже дякую. Нема куди. Ну, просто був би Вибачаюсь. з Вальхейма на Вальхейм. Ага. Мгм. Ну, тоді дякую за гульню. Вибачаю Дякую дуже. за таку війну. Мені все. Дякую за ігри, Угу. за Дякую. компанію. Дякуємо всім, хто дивився. Так. Па-па. Добраніч. Тихої ночі. Добраніч. Мгм.
Так, чатик. Вийдемо кудись, таке випадко. Пішли на фаерсол. Ось. Всім дякую, що терпіли виліти наприкінці. Раніше ніяк не шмат такого було, а зараз щось що посипалося, їхали, що таке. Такий неудалий стрім. Тоді усім до вечора. Вечером щось погуляємося. Ксю казав, я її виходне. Мабуть, літалку знову зберемо. Було б непогано. Даже і погуляти. Ну так, буває. Щоб зрозуміти, з якого ляту. Так почало. Тому ніяк так. Так. Літалка приємна. Згодна. Рафіл, мабуть, завтра я щось зберемося. Ну, то бок сьогодні. Що все виходне. І вона якраз каже, що літалку я не хочу погуляти. Таке. Ну, глядиш, які. Повдневий парк. Щось ще такого пляну. Забыть.